Всіх вітаю! Мене звати Павло Рубежний і ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Various. У попередніх відео ми з вами коротко оговорили основні види інструменту для токарної та фрезерної обробки, свирлильний інструмент, а також різьбонарізний. Сьогодні трохи відхилимось від теми інструменту. Хочу розказати про те, як фахівці компанії «Іскар» допомагають розширити можливості обладнання. Ще й досі в металообробній промисловості часто використовують верстати застарілих моделей, конструкція або характеристики яких вже не відповідають сучасним вимогам. Недостатня потужність електродвигуна головного руху. Малі діапазони обертання шпинделя та невеликі хвилинні подачі столу не дозволяють ефективно використовувати різальні властивості сучасних твердосплавних інструментів і таким чином підвищити продуктивність виробництва. Модернізація обладнання дозволяє досягти поліпшення характеристик верстатів і розширення їх технологічних можливостей значно меншим коштом, ніж придбання нового верстата. Сімейство струменевих шпинделів – надточні високошвидкісні реактивні шпинделі для різноманітних процесів фрезерування та сверління за допомогою невеликих інструментів. Скорочує час обробки до 70%. Один із найпростіших і найдоступніших способів модернізації, що дозволяє на ходу здійснити поліпшення будь-якого обладнання та підвищити його технічні характеристики. Один із таких напрямків модернізації – це збільшення частоти обертання шпинделя верстата. Перспектива миттєвої модернізації зношеного обладнання та розширення можливості нового, але з малим числом обертів, цілком реальна. Для цього необхідно встановити в шпиндель фрезерного верстата автономний шпиндель з приводом від ZOR виробництва фірми «Іскар». Даний приводний шпиндель простий у експлуатації і обслуговуванні. Друге життя обладнання доповнюється опцією високошвидкісного фінішного фрезерування деталей із загартованої сталі, кольорових металів та сплавів інструментом із твердого сплаву. Даний шпиндель дозволяє на високих обертах виконувати сверління, різьбофрезерування, зняття фасок, гравірування, а також шліфування. Пристрій працює за рахунок тиску ZOR від 20 до 40 бар, що дозволяє виконувати обробку інструментами малого діаметру, такого як сверло від 0,5 до 4 мм, фрези від 1,5 до 3,5 мм та можливості коригування обертів від 35 до 55 тисяч обертів за хвилину. Максимальний діаметр хвостовика може бути 7 мм. При роботі зі шпинделем SpinJet GreenLine контроль частоти обертання має вирішальне значення. Правильно встановлена частота обертання забезпечує оптимальні умови для обробки та дозволяє уникнути пошкодження шпинделя. Швидкість різання залежить від матеріалу заготовки, його твердості, форми, стратегії обробки та геометричних характеристик різального інструменту. Тому радимо використовувати документацію, надану виробником різального інструменту. Різкі коливання частоти обертання можуть вказувати на такі проблеми, як недостатній тиск охолоджувальної рідини або поломку різального інструменту. Слід уважно віднестись до процесу монтування даного обладнання. Правильне налаштування дозволить без проблем отримати очікуваний результат. Аналогічний пристрій, такий як SpinJet Micro 90, дозволяє не тільки підвищити оберти верстата, але й виконати обробку у важкодоступних містах під кутом в 90 градусів. Детальніше про дані рішення можете прочитати у моїй статті на сторінці iskar.com.ua або за посиланням під цим відео. На цьому у мене все. На все добре. До побачення.